З вами файний ранок, і поки ви готуєте каву, сніданок, поспішаєте на роботу, готуєте ваших дітей до школи, ми з вами зробимо щось корисне. Давайте повчимо англійською. З вами знову Вікторія, і з вами знову слово дня. Let's learn English. Давайте вчити англійську. Ну, я гадаю, що всі добре знають ці англійської дієслова like, що означає любити або подобатися. Ну, тобто, я можу сказати про себе, що я страшенно люблю каву. I do like coffee. Але давайте ми вивчимо і познайомимося з цим дієсловом трошки ближче, в якихось трошки інших виразах. Давайте почнемо. Отож, вираз номер один. There is nothing like. Немає нічого схожого на, ну, до прикладу, для мене, так? There is nothing like a cup of good, strong smell coffee with milk in the morning. Ну, нічого немає для мене кращого, ніж філіжанка доброї, смачної кави з молоком зранку. Окей, наступний вираз насправді теж дуже розмовний і дуже сленговий. Це є to be like. Це щось таке на зразок, як казати, як слово зв'язка. До прикладу, I'm like, let's go to the gym today. Ну, я кажу, ну давай вже сьогодні нарешті підемо в спортзал. Тобто сленговий вираз, що означає казати, to be like. Наступний вираз під номером 3, мабуть, мій улюблений з цього списку, to be like a baby's bottom, так? Тобто бути таким м'якеньким на дотик. До прикладу, this teddy is like a baby's bottom, да? Тобто цей ведмедик, ну, дуже м'який на дотик. Наступний вираз присвячується для людей, які люблять чіпси. Це є like і chips. Отож, дивіться, like a basket of chips, що перекладається як дуже приємно. До прикладу, I got a compliment from him and it was like a basket of chips. Я отримала від нього комплімент і це було дуже приємно. Ну і останній вираз на сьогодні, не полишаємо нашого ведмедика, like a bear in a china shop, що дослівно перекладається як ведмідь в крамниці, фарфоровій крамниці, що означає, ну, незграбно. До прикладу, when I got into this little room, I felt like a bear in a china shop. Коли зайшла в цю кімнату маленьку, я почувала себе дуже незграбно. Ось такий цікавий вираз. Теплого усім ранку. Сподіваюся, що була корисною. Не поспішайте на роботу. Вчіть по дорозі англійську, пийте добру каву і насолоджуйтеся цим днем.